Перший вирівнювач для волосся, котрий в народі називають плойкою, винайшов Ян Гудволд. Винахід не був досконалим і завдавав великої шкоди волосю. У 1906 році патент на винахід отримує Саймон Монро, і плойка приймає форму гребінця з сімома металевими зубцями. Через 3 роки Ісаак Широ запатентував справжню плойку, більш схожу на сучасну. Новий бренд GHD першим увів на ринок керамічні пластини – революцію у перукарському мистецтві. Металеві плойки відразу відійшли на другий план, адже з'явилися керамічні, та ще й з можливістю регулювати температуру. Зараз плойки Слікіт дають можливість вирівнювати волосся, навіть коли поруч немає розетки.